Зараз так підняли тему Верховної Ради, от просто я нещодавно була там в комітетах Верховної Ради, і от у вас така проблема, хто натискає кнопки, ви знаєте, хто робить ці закони. Я коли була в комітетах, я побачила там 10 колег. Там така тиша, нікого в коридорах немає, ніхто не ходить і нікого немає. І на роботу я була там з 8 години ранку, ніхто не їздить. Всім бажано. Їх нема там ні депутатів, нікого нема, просто їх фізично там нема. Так ви бунт предлагаєте, да? Закрити Верховну Раду. Ви просто прийти само. Ви прийшли на роботу, там вже сидять нові. От ви ходите на роботу, робите свою роботу, правильно ж? Ви відповідаєте за це. А хто робить взагалі, хто на закони пише? Ви знаєте, коли депутат читає закон, то він їх просто не читав, його поклали.